Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу ще поговорити з вами про один лайфхак. Він щось подібний з попереднім лайфхаком, якщо ви пам'ятаєте, там було нанесення в верхню форму кольору, гелю. Залишу вам посилання, подивитись. І сьогодні щось буде подібне, але трошечки по-іншому. І хочу сказати, що саме цей лайфхак буде працювати 50 на 50. Ну, навіть, можливо, навіть і 100 на 50, але ідеального результату все одно не буде в деякому плані. В якому саме, дивіться далі, не перемикайтеся і будемо робити. Що спочатку робимо? Це ми, звісно, робимо манікюрчик. Будь-який, класичний, чи комбінований, чи апаратний. Далі підготовлюємо наші нігті стандартною підготовкою. Це піднімаємо чешуйки нігтів, далі прибираємо пил, знежирюємо, наносимо безкислотний праймер і далі наносимо базу. Підложку з бази, так, і просушуємо її обов'язково в лампі одну хвилинку. Базу можете обрати будь-яку, можете прозору, можете обрати кольорову. У мене на даний момент кольорова, ви можете взяти також кольорову, але якщо це підложка, ви маєте бути впевнені в цій базі на 100%, що вона у вас просто потім не відклеїться. Вже має бути така перевірена база. І тут я пензликом своїм вже підводжу трохи далі базу, так. І подивіться, який вже у мене вже такий засохший, застивший пензлик, вже треба його змінити. Хто знає, якісь лайфхаки, як розмочити такий пензлик, бо я вже і в топ його розмочувала, і що я з ним не робила, але він посередині там склеївся, і, коротше, він не хоче ставати таким, як був, то, напевно, я куплю новий. Ось такі справи. Один лайфхак показую, а другий лайфхак питаю, щоб ви мені розповіли. Підвели все, підправили, просушили, і далі я взяла вже другий пензлик, цей пензлик новіший. На відміну від попереднього, він дуже гарний, на відміну від цього, цей, по-перше, товстіший і ось, подивіться, жорсткий. Чим погано ось таким пензликом щось робити, бо він не пластичний, і ви не можете зробити рівну лінію, на відміну від ось такого пластичного, який гнеться добре, і він повторює саме те, що ви малюєте, а не дає якісь грубі такі ривки, скажімо так. Далі на наступному пальчику я все повторюю те ж саме, але працюю вже другим пензликом. Здійснюю нанесення бази, все тієї ж бази. Також роблю тонким шаром. Зараз я не буду робити товстий шар, бо основна фішка в тому, щоб зробити вирівнювання не пензликом, так, а зробити іншим способом, щоб ніготь був рівненький, гарненький, таку мав ідеальну форму, і щоб ми нічого не робили пензликами, так, за допомогою бази, а зробити це за допомогою верхньої форми. Хто вже здогадався, як це буду робити, пишіть в коментарі, можливо, вже також таке робили. Хто не здогадався, дивимось далі і пробуємо разом далі і подивимось, наскільки цей спосіб діючий. Ось цим пензликом довшим я підводжу. Дуже круто, що він дуже тоненький, там м'якенький, пластичний, новенький, але для підведення, хочу сказати, треба взяти якийсь більш коротший, бо це дуже задовгий і цей більше такий для промалювання якихось тонких ліній. А що стосується працювання біля кутикули, то треба взяти більш такий коротший, але товщину не треба брати більше. Далі вже приступаю до покриття. Взяла ось такий гель-лак від Кото 670 номер. Хочу сказати вам, я ніколи не даю відгуки про якісь лаки, дуже рідко. І хочу сказати відгук про цей лак. Я не знаю, чи вони зараз є в продажі, чи нема. Це не реклама, але колись я придбала такі лаки. І вони в мене ще досі є в колекції. Хочу сказати, що вони дуже гарні і непогані. По-перше, вони не мають якихось проплєшин. Можливо, десь якийсь колір і є, але з тих кольорів, що я взяла, немає. Вони не мають якихось різких, дуже таких неприємних запахів. І хочу сказати, що в мене немає особливої якоїсь такої відчутної реакції алергічної на цей лак. Можна сказати, навіть немає взагалі реакції на цей лак. Тобто я можу ходити з таким гель-лаком абсолютно спокійно і не відчувати якогось дискомфорту в плані саме алергії. Так що візьміть на замітку, якщо маєте алергію, можете спробувати.
А я тим часом вже наношу перший шар бази. Перший шар бази наносимо тонесенько, як завжди. Мінімум беру маленьку таку частину гель-лаку на пензлик і я його наношу на ніготь. Нанесла, промалювала, далі вже знову працюю тонесеньким пензликом і підводжу, роблю таку більш рівнішу лінію біля кутикули або заводимо під кутикулу, якщо потрібно. Хочу сказати, що ось цей пензлик навіть залазить під мою кутикулу, бо деякі пензлики не хочуть там промальовувати, так як в мене там дуже маленький карман. Але знову я спіткаюся з тим, що він дуже довгий, і я все ж таки ще трохи незграбно це роблю. Мені більш звичніше працювати такими більш коротшими пензликами. Але товщина суперова, кльова. Ставимо ще крапельку трохи біля кутикули невелику, якщо вам не вистачає лаку, щоб промалювати якусь лінію більш рівнішу. Бо таке буває, це причиною того, що ви не можете вималювати рівну лінію, бо не вистачає лаку, ви просто той тонесенький шар туди-сюди єлозите, а лінію зробити нічого. Просушила перший шар 1 хвилину в лампі, а далі наношу другий шар. Другий шар можна вже взяти такий більш товстіший, сміливіший, підводити його ближче до кутикули. Можете ще раз, якщо у вас першого разу не вийшло промальовочка, сміливо для себе можете брати і ще раз промальовувати, щоб виглядало так, як вам подобається. Промалювала все, добре розрівняла і знов просушила в лампі. Ну, а далі беру те, чим будемо робити лайфхак. І це будуть знов верхні форми, так само, як і в попередньому лайфхакі. Я буду робити вирівнювання саме за допомогою верхніх форм і за допомогою гелю. Як ви бачите, покриття в нас вже зроблено, але в нас було пропущене укріплення і вирівнювання. Чому? Бо ми це зараз зробимо зверху на колір і зробимо це за допомогою гелю. В першу чергу, що нам треба зробити, це підібрати форму, яка нам підійде на той чи інший ніготь. Це обов'язково, і хочу сказати, що форма має бути трошечки навіть менша від вашого нігтя, бо побачите чому, щоб не було якихось там великих запливів. Далі ви все побачите. Далі я беру гель, звичайний гель для нарощування, прозорий, нічого особливого якогось такого, вибирайте будь-який. Якщо ви нанесли колір, ми нанесли колір, так, то обов'язково має бути прозорий, щоб ми той колір нас і залишився. Приміряю ще раз і дивлюсь, до якого ділення мені треба нанести приблизно саме гель в форму, щоб у нас дуже не була велика довжина, адже це не нарощення, а саме вирівнювання і укріплення. Я трошечку нанесу за довжиною покоротше гелю, щоб коли буде робити натиск саме формою, так, щоб в нас багато не вилізло і багато не треба було пиляти, адже в нас немає цілі зробити трохи більшу довжину. І ось таким чином пензликом середню таку каплю, невелику, не маленьку, накладаю форму і прикладаю цю форму вже на ніготь. Так. Щось таке, я не знаю, між нарощуванням і між, не знаю, чимось, щось таке незвичне. Ось таким чином прикладаю, натискаю і можна трошечки далі, щоб зайшов гель від нашої довжини натурального нігтя. Далі це все, звісно, треба просушувати в лампі. Після просушки в лампі я знімаю форму і дивимося результат і будемо аналізувати. Подивіться, дівчата, що ми маємо? Ніби цей лайфхак все ж таки і працює, і щось в ньому не так. Насправді він так, реально він добре спрацював, і ми маємо ідеальну поверхню, так, ідеальне вирівнювання, ідеальний ніготь, так, ми не працювали пензликом, нічого не робили, і така форма може бути навіть різною, бо кожна верхня форма має свою форму. Ну, я надіюсь, ви не заплутались в тому, що я вам кажу. Тобто, це не то, що ми там промалювали пензликом, а може бути більша арочка, менша арочка, і це 100% буде рівне вирівнювання. Але є проблема в тому, що все ж таки ось оці затьоки, зараз тут я ще одну форму приміряю, хочу зробити ще разок, але щоб було то набагато скоріше, я зроблю без покриття і подивимося, що вийде там. Я хочу нанести трохи менше гелю і подивитися, як воно буде виглядати з меншою кількістю гелю.
вугелю. Що мені не сподобалося? Це те, що треба випилювати біля бокових валиків і біля кутикули. Тобто центр і сама площина нігтя, вона повністю робиться ідеальною. Тобто навіть вона зробиться такою, яку ви не зробите за допомогою пензлика, бо все ж таки десь можна щось пропустити, а ось ця виточена пластикова верхня форма все ж таки дає ідеально рівну поверхню, подивіться. Але все ж таки краще накласти середню кількість гелю в форму. Ось тут наклала менше, але все ж таки мені хотілося б більше, бо, по-перше, було б більш міцніше укріплення, а по-друге, все ж таки форма буде більш такою виразною так і витонченою. Але, як ви бачите, що якщо ми будемо притискати глибше туди, до кутикули, все ж таки може вилізти нам під кутикули гель. Тож не треба так дуже далеко його запихувати і залишимо трохи далі від кутикули, і все ж таки треба буде пиляти. Нічого з тим не поробиш, щоб було все ідеально, все ж таки не виходить. Хотілося б зробити так, щоб приклав, хоп, дістав і тільки, ну, можливо, там трошечки торець підпиляти і все. Але все ж таки не виходить. Дивіться, ще раз кручу пальчик, подивіться, ідеально виходить поверхня, рівненька, але все ж таки фрезою треба буде працювати бокові валики та біля кутикули. Там все буде нормально, я думаю, на 100%. Та обережно все то підпиляли і нанесете топ. Головне, що у вас буде рівне вирівнювання по всій площині нігтя. Зараз це не так ідеально видно, бо в мене короткий ніготь, але якщо у вас більш довші нігті, то вирівнювання у вас все ж таки буде суперове, бо форма є форма, вона тримає гель саме в тій формі, як вона зроблена. Подивіться, дуже круто. Але пиляти доведеться. Це саме той аспект, який мені більше всього не подобається. Я чекаю ваших коментарів з цього приводу, що ви з цього думаєте, робили б таке вирівнювання чи не робили. Так, на перший погляд здається, що зовсім не вирівнювання, але ж все ж таки придивіться і подумайте. Якщо бажаєте витончену рівну поверхню, то робимо. Якщо ні, робимо звичайне вирівнювання. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, якщо таке експериментальне відео сподобалось. У мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.